Музей старожитностей, збудований з дерева, пластикових і скляних пляшок, зачинений. Його власник, житель Великої Яромирки Серафим Лисько, у віці 82 роки помер. Його сусід Віктор Цвітлюк каже, колгоспний водій, а потім обліковець колгоспної бригади Серафим, все життя колекціонував старожитності і мріяв розмістити свої експонати в власному музеї на своєму подвір'ї. Чоловік розповідає, сусід почав будувати музей, як вийшов на пенсію, і витратив на це більше десятиліття. Стіни споруди обклав пластиком з поліетиленових пляшок, які сам нагрівав та рівняв. Підлога в музеї зі скляних пляшок. Син Серафима Олексій мешкає в Сатанові, і зв'язатися з ним ми змогли телефоном. Носив дерево, сам лісі сухостоль шукав, кидав, йоки, обробляв вдома на станку. Сам, ніхто йому не допомагав. Що саме експонувалося в музеї Серафима Лиська та як виглядав чоловік, можна побачити з відео, відзнятого 3 роки тому працівниками городоцького телебачення. За словами Олексія Лиська, все цінне з музею він перевіз до себе в Сатанів, а от як перевезти саму будівлю, не знає. Я його хочу перевезти, але зараз з соляркою. Все непонятно, треба розбирати його по частях. Не знаю, як воно вийде. В цьому році я не знаю, чи я потягну тою війною. За його словами, місце для батьківського музею на своєму подвір'ї знайде. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.